Представники НАБУ розповіли деякі подробиці гучної справи щодо земельних оборудок в Одесі, одним з фігурантів якої є міський голова Геннадій Труханов. Так, загалом про підозру повідомили 16 особам. Окрім мера, йдеться про керівника злочинної організації, ймовірно, бізнесмена Володимира Галантерника, який наразі перебуває за кордоном. А також про низку чиновників мерії, виконуючого обов'язки віце-мера Олега Бриндака, керівника юридичного департаменту Інну Поповську, екс-директора департаменту комунальної власності Олексія Спектора та інших. Крім цього, на думку слідства, у злочинній схемі були задіяні представники приватного сектору та екс-очільник обласної прокуратури Олег Жученко. Частина підозрюваних вже притягнуті НАБУ та САП до кримінальної відповідальності за вчинення інших корупційних правопорушень, зокрема купівлі напіврозваленої будівлі заводу «Краян» за завищеними цінами. Антикорупціонери зазначають, що кількість підозрюваних осіб у цій справі ймовірно зростатиме. Наразі наявним фігурантам інкримінують зловживання владою та участю у злочинній організації. Схема в чому полягала? Що вони заволоділи, скажімо так, коштами і земельними ділянками, які належали Одеській територіальній громаді. В подальшому кошти, які були незаконно отримані, були легалізовані. За інформацією детективів НАБУ, у період 2016 по 2019 роки незаконно були виведені 133 мільйона гривень, а також 6 земельних ділянок загальною площею майже 16 гектарів, які потім були передані під забудову. Загальна сума збитків місцевої скарбниці – 689 мільйонів гривень. За даними ЗМІ, Вищий антикорупційний суд у найближчі дні обиратиме запобіжний захід фігурантам справи. Мас-медіа повідомляє, що Труханову запропоновано призначити заставу розміром 120 мільйонів гривень, іншим високопосадовцям у 100 мільйонів.